Привіт, з вами Квітка Мері. Я отримала нові амаріліси і буду зараз разом з вами їх чистити, для того, щоб показати, як саме чистка відбувається і на що варто звертати увагу. Старе коріння йому не потрібно. Я потім довидаляю старе коріння, донце в нього гарненьке. І ми маємо також почистити повністю цибулину від цієї старої лисички, бо під нею можуть бути якісь сюрпризи. Потім в будь-якій цибулині ми також будемо причищати горло, бо тут можуть бути також кліщі. Ну от такі речі ми будемо потім обробляти. Саме заради того, щоб до них дістався розчин, ми і чистимо ці цибулини. Ну що ж, дістаємо наступний амарилис. Ух ти, який він лохматий. Ой-ой-ой, який інтересний. Цікаво, що тут сховалося під нашими лисичками. Тут під лисичкою виявилося дітка. Ну що ж, хай буде. Дітки нам треба. Ми обов'язково протравимо для профілактики кліща і на цій цибулині, але дивіться, вона гарна. Ось у нас така третя цибулинка цього сорту. Виглядає вона дуже гарною. Оцю мочалку коріння треба обірвати, а шкаринку зчистити. А під шкаринкою у нас тут отакої. Ось таке мокре, ось таке негарне. І оцю лусочку треба буде знімати, звісно ж. Треба буде наступну лусочку теж знімати. Тобто цибулина після чистки має трохи поменшати. Це у нас попрацював хто? Ну, це попрацював кліщик. Отут, от бачите, покусяне. Саме тому кожну цибулину обов'язково треба чистити. Ці цибулини я вже обробила від кліща, я вже обробила їх від всяких хвороб. І тепер все, що лишається, це гарненько і правильно їх посадити. Мають бути дуже гарний букетик у мене тут. Я їх саджаю в землю, яку я восени набрала в лісі. Ця земля для них поживна, вода проникне, повітря проникне, і вони потім мають гарно процвісти в ній. Я подивлюсь, наскільки вони зможуть дати наступне цвітіння в тому самому горщику. Через рік подивлюсь. Я посадила 3 цибулини в один горщик для того, щоб вони процвіли одночасно. Я взяла цибулини того самого виробника і того самого сорту. Обробила їх однаково, посадила, як ви бачите, їх однаково. Я дуже старалася, щоб листя росло паралельно, щоб воно не заважало одне одному. І в результаті що я маю? Зараз я маю, отут іде носик, отут іде стрілка, отут іде носик. А оця цибулина не показує ані носика, ані стрілки. Поки що однаково в них виросло лише листя. Це не є невдача, але є цікавий досвід. Ну ось можна підбити деякі підсумки по посадці 3 цибулин в один горщик. Дивіться, це було неочікувано для мене. Я думала, що цибулини одного і того самого сорту будуть поводитися однаково. Але ні. Вони мене дуже здивували. Тут оця цибулинка має 4 листочка і 1 стрілочку. Оця цибулинка має 2 стріли, а оця не має жодної стріли. І виходить, що коли я садила їх в один горщик, я хотіла мати цвітіння 3 цибулин одночасно. В результаті я маю цвітіння першої стрілочки, потім оці стрілочки 2 ще маленькі. Коли відцвіте оця краса, я буду мати цвітіння на 2 стрілочки. Тобто ніякого пишного букету на цей раз у мене не вийде. У мене вийде лише спочатку 1 стрілочка, потім вона буде відцвітаєчка, а потім ще 2. Тобто нічого такого. І взагалі-то я здивована тим, як поводяться сортові цибулини. Я думала, що поведінка у них дуже така якась однакова. Але коли ти бачиш, тут 2 стріли, тут 1, а тут жодної,
то стає ясно, що навіть цибулини того самого сорту, які росли в таких самих умовах, можуть поводитися дуже по-різному.